Боротьба із ЗОО бізнесменами. Поліція провела рейд у центрі міста та перевірила документи в експлуататорів тварин. Але саме цього дня головна вулиця міста виявилася порожньою. Ні коней, ні поні, ні енотів. Проте на театральній площі, Приморському бульварі, міському саді фотографів з тхорями, орлами і голубами все ж вдалося знайти. Як виявилось, у більшості немає ані ветеринарних паспортів, ані документів, що дозволяють проводити підприємницьку діяльність. Это мое животное, ви ж понимаете, это мое животное, я просто вывел ее прогуляться. Водночас у поліції зазначають, те, що зообізнесмени цього разу рейд перечекали – не проблема, адже перевірки, за словами поліцейських, проводяться постійно. Спочатку сезону, коли склали 22 протоколи. Спочатку курортного сезону дільничними офіцерами поліції Приморського відділу поліції було складено 22 адміністративні протоколи, передбачені статтею 164 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме порушення порядку провадження господарської діяльності. Якщо суд доведе правоту поліцейських, експлуататорам тварин доведеться заплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень.